пішки чи велосипедом, шенгенською візою чи біометричним паспортом, як українці, так і поляки мали можливість протягом 5 днів перейти українсько-польський кордон. Пішохідний пропускний пункт Лубня-Волосати на Великоперезнянщині працював протягом 5 днів, з 1 по 5 травня, з 8 години ранку до 8 години вечора за київським часом. Це така, по суті, велика мрія туристів з Польщі, особливо тих, що по горах трошки ходять, бо для нас це найвигідніша дорога в українські Карпати, чи з роверами, чи пішки, правда? Но сумнів тільки такий, чи... Поки Україна не є в Європейському Союзі, чи це здійсниться, правда? Бо то, що воно відкрите тепер, не означає, що постійно буде відкрите. Так що треба діяти вам і нам, щоб воно функціонувало так на щодень. Туристично, без машин. Це тоді буде прекрасно. Їздили через останні кілька днів по Україні, щеголіше тут по околицях Бєщад, познаючи ваш край і ночуючи або під палаткою, albo w takich specjalnych chatkach przeznaczonych dla turystów. No przepięknie, spałem między innymi w ruinach zamku, spałem na kempingu przy trójstyku granic. Wszystkie doliny bieszczadzkie podobały mi się niesamowicie, a jednocześnie przez to, że mam rower, wielosiped taki horski na góry, mogłem pojeździć po tych górach, tam gdzie były szlaki przeznaczone do tego. No i chcę do was jeszcze wrócić. Під народну музику з хлібом та сіллю зустрічали польську делегацію на українській стороні. Незважаючи на негоду, тимчасовий перехід відкрили урочисто. На Закарпатті говорять, що хороший сусід кращий за далекого родича. Ми всі вважаємо наших сусідів, поляків, дуже добрими друзями і партнерами. Тому що вітаємо вас на цьому куточку українських Карпат, який з'єднує два праді. Аби цей проект, який ми започаткували по-європейськи, став постійним, аби зі сторони української теж доклали до цього зусиль. Хотіли б, щоб і Україна увійшла до Європейського Союзу, і тоді кордони перестануть існувати. І люди зможуть переходити їх без проблем. Адже цей кордон, який ми відкрили разом, умовний, і люди по обидві сторони кордону живуть в Карпатах, мають спільне коріння та спільні традиції. Така акція – ініціатива польської сторони з нагоди 15-річчя вступу Польщі до Євросоюзу у рамках транскордонного співробітництва між Закарпаттям та Підкарпаттям. Сьогоднішня подія дуже важлива, можна сказати, дуже символічна, тому що сьогодні ми, поляки, святкуємо 15 років нашої присутності в Європейському Союзі. І це дуже важливо, і я дуже тішуся, що сьогоднішня подія і наш пункт пропуску єднає поляків і українців з двох сторон кордону. І ми відгукнулися, бо це дуже хороша нагода надати нове дихання співпраці двох прикордонних регіонів Закарпатської області і Підкарпатського воєводства. У нас є тут найперспективніша точка майбутнього пункту пропуску. У нас є кордон з Польщею, але немає єдина країна з Євросоюзу з 4, де в нас немає пункту пропуску. Ми вже кілька років піднімаємо це питання, от зараз будемо знову піднімати. Судячи з того, що от минулого року ми тут зробили у вересні під час Днів добросусідства тимчасовий перехід, зараз з ініціативи польської, тобто вже є очевидний прогрес. Ну а щоб зробити його постійно діючим, це вже просто на рівні треба Міністерства закордонних справ Польщі, України і плюс із дозволу Євросоюзу з Брюсселю. Відкриття постійного пункту для жителів невеликого села Лубня стратегічно важливе, адже населений пункт на межі вимирання. Тут менше сотні жителів, 60% з яких пенсіонери, 20% – непрацююча молодь. Всього 5 школярів, які доїжджають у школу сусіднього села Ставне. У нас всього є 36 пустуючих хат дерев'яних, де вони могли бути як лемківські садиби, і ми могли б, село приваблює туристів, розвинулася туристична рекреаційна зона, і тоді, можливо, і покращилася інфраструктура нашого невеличкого гірського убого села Лубня. По обидва боки кордону розгорнули ярмаркові містечка. З українського боку – локації, які представили туристично-рекреаційний потенціал Закарпаття. Розвиткові матеріали про наші туристичні маршрути, саме активного відпочинку і не тільки. Також представлене наше бальнеологічне Закарпаття – це басейни, термальні води, дегустаційні маршрути і, відповідно, страви.
І взагалі ми чекаємо в Закарпатті, хочемо якнайкраще презентувати наш чудовий край. А також намети з сувенірною продукцією, страви місцевої кухні, сири, мед та вино найкращих виробників краю, аби поляки мали можливість ознайомитися з культурою та побутом срібної землі. Невеличка експозиція наших майстрів, ну те, що виробляють, підтримують народні традиції, зберігають і передають їх далі. Бо дуже погода нам не служить. Дивувати вином, ну в мене вино різне просто є, та кому якоїся любить. Супер! Запах, запах! Таке вино відкрите в домі, то на весь дім буде запах. Ну, це овечі сири, то різні. Є і старі сири, є тепер молоді, вже неділю, як почали доїти. Є молота бринза, так що зберігається дуже довго. А 400 овець, 500 до 500 овець, в даний момент ми вже давно реалізуємо, десь 40 років вже почти ми тримаємо овці. Супер, смачно. Все мені ще подобається тут. Направді є супер. То є właściwie історична хвиля. Także myślę, że to będzie na stałe wejdzie, że będziemy mogli tu do was i wy do nas przyjeżdżać. Bo jesteśmy praktycznie jednym народом. Відновлені минулого року з ініціативи облдержадміністрації Дні добросусідства України та Польщі в межах Закарпатської області та Підкарпатського воєводства планують розвивати і надалі, адже це дасть можливість розвивати транскордонне співробітництво між двома прикордонними регіонами.